Пане Олександре, скажіть, будь ласка, які ви бачите, враховуючи кількість ворога, зараз сконцентрований біля Авдіївки, найближчий розвиток ситуації довкола міста, на вашу думку? На мою думку, ситуація очевидна з цієї точки зору, що зараз, от як правильно було Маргаритою сказано в сюжеті в кінці, я погоджуюсь, максимально концентруватись на знищенні ворога. Тобто це є елемент, який зараз є, і він себе виправдовує, тому що втрати у ворога є значними. З точки зору того, що, звичайно, з точки зору тактичних дій, важливо не допускати звуження кільця і не допускати оточення українського угруповання тих груп військ, які знаходяться. Це, звичайно, є очевидно. І плюс, ну, тому що треба забезпечувати в разі, скажімо так, коли ситуація може погіршитися, тому що по-різному може вона складатись, відхід для наших позицій, відхід для наших військ на кращі позиції. Тобто це нормальна бойова операція, немає якоїсь паніки, знаєте, там, що ворог намагається поширити різні фейки про те, що все, там все пропало в українських сил, паніка. Виконується бойова робота, виходячи із можливостей і спроможностей. Вона виконується ефективно. Наша перевага тут застосування дронів, хоча і ворог застосовує теж немало, треба сказати, але наші сили застосовують. І вміле використання ефективне того озброєння, яке є. Плюс дії ворога, які все ж таки подекуди змінюються з одного боку, тому що вони застосовують теж дрони. А на їхньому боці, на жаль, перевага в повітрі, тому що застосовують активно авіацію. І це теж складає додаткові виклики і загрози. Але наші сили утримують плацдарм, ну, скажімо, я називаю це таким плацдармом, і відбивають атаки ворога. Як це далі буде, скажімо так, тривати, ну це покажуть виключно бойові дії. Щодо Бахмута, навколо Бахмута і на півночі у бік Іванівського переважно оперують підрозділи десантників, південніше міста оперують мотострілецькі підрозділи. От на вашу думку, їхня тактика, навченість, от почерк польових дій, він відрізняється? Відрізняється, тому що, ну, я можу сказати за враженнями безпосередньо і наших бійців, і загалом, що це дещо не той десант, який був раніше, але все ж таки вони мають зброю, вони мають певний ресурс для того, щоб вести штурмові дії, несуть втрати, змінюють своїх, тобто вони вже починають набирати в деякі штурмові підрозділи і тут, і на Куп'янському напрямку. Це помітна особливість фактично стилових частин оперативно, тому що вони не встигають провести ротацію, як хотіли, наші сили не дають. Тобто вони пішли в штурми, понесли втрати, їм треба було, вони думали, що вони зимку зараз в грудні, січні проведуть ротацію, не встигають, і тому змінюють ці підрозділи. Але я вам можу сказати, що так само діють різні групи найманців поряд з десантниками, зокрема і на цьому напрямку, і не тільки, зокрема, вже фіксуються навіть з африканських країн.